Слава Україні, героям слава! Вас вітає телерадіокомпанія «Надвірна» у програмі «Музичний дарунок». Іменини – це свято душі і тепла, яке зберігається у серці людини все життя. Це свято ангела, який оберігає тебе з першого дня народження. Сьогодні в цей сонячний і теплий день іменини святкує п'ятирічна красуня Веронічка Вірстюк з Івано-Франківська. До людини звернувся ангел. «Хочеш, я тобі покажу твоє життя?» «Хочу». Ангел підняв людину над землею, і вона побачила дві пари слідів, що прямують поруч. «Хто це йде зі мною поруч?» «Це я супроводжую тебе усе твоє життя». «А чому одна пара слідів іноді зникає?» «Це найважчі періоди твого життя», – відповів ангел. «І що, ти покидав мене у найважчі часи?» «Ні, я ніс тебе на руках», – тихо відповів ангел. З цим святом свою зіроньку вітають бабуся Леся і сестричка Марічка. Нехай цей світ відкривається перед тобою найяскравішими фарбами. Нехай ніколи не буде зневіри у твоїй душі. Нехай твоє дитинство буде наповнене яскравими фарбами і безтурботними веселощами. Нехай якомога частіше звучить твій веселий і дзвінкий сміх. Бажаємо всіх благ і здійснення всіляких бажань тобі, маленька принцесо. Життя чарівного тобі, немов у гарній дивній казці. Здійснення заповітних мрій, надійних друзів, вчинків класних. Зростай на радість всій сім'ї, усміхнена, завжди щаслива. В свої можливості повір, твоє життя буде красивим.